Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда готова брати участь в обговоренні питання про формування нової коаліції в парламенті. Ми вважаємо, що не можна втрачати жодного дня і жодні вибори, парламент все одно піде на вибори, не можна втрачати жодного дня для того, щоб не прийняти ті рішення, які чекають українці. Епоха злодійства закінчилась 21 квітня, коли Порошенко програв. Нам треба зараз зовсім інші рішення. Ми готові обговорити питання про участь у коаліції за умови врахування наших пропозицій. Радикальна зміна економічної політики. Зокрема, зміни до Конституції, щоб земля належала українським селянам, ніякого продажу землі. Радикальна зміна політики, зокрема, перегляд бюджету, вичищення корупційних схем, підвищення зарплати і пенсій, справедливі ціни на газ, перегляд угоди з Міжнародним валютним... 30 секунд. ...торгівельної частини угоди про асоціацію. В результаті обмежених квот українські виробники, селяни втрачають щонайменше 8 мільярдів доларів заробітку щороку. Ми вважаємо, що зараз парламент повинен використати унікальне вікно можливостей для того, щоб прийняти ті рішення, заради яких українці обрали сюди усіх депутатів. І після цього йти на вибори. Нічого тримати за крісла. Дякую.